блакиттю і житом уквітчений край. Колиско моя, Україно, прошу, назавжди всіх людей об'єднай любов'ю сердець воєдино, щоб брат біля брата і захід, і схід всі разом пліч-опліч стояли, молилися щиро, як люблячий рід, і пісні єдині співали. Наталія Півень, старша медична сестра відділення трансфузіології Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Сьогодні, як і в усі часи, професія медпрацівника є однією з найблагородніших. Адже саме людям в білих халатах випали честь і обов'язок зберігати, захищати, підтримувати і повертати безцінний дар – життя. В цей складний для України час щиро дякуємо за нелегку, але таку потрібну роботу, яку ви виконуєте щодня. На превеликий жаль, у нашій країні не стихає війна. Ваші колеги, наші земляки, кваліфіковані спеціалісти сьогодні рятують життя наших захисників – солдат і офіцерів на полі бою. Тож згадаємо медпрацівників, які пішли на фронт та віддали своє життя, рятуючи інших. Та всіх наших полеглих воїнів, героїв України. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. До слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки керуючого справами виконкому Тетяна Шевченко. Шановні, дорогі наші працівники медичної галузі, вітаю вас від себе особисто і від імені Артема Юрійовича Сімінігіна з вашим професійним святом, з Днем медичного працівника. Ваша професія є одною із найшляхетніших професій –
адже ви щодня рятуєте, лікуєте і допомагаєте людям, адже життя та здоров'я людське – це найцінніший скарб. Тож бажаю вам це професійне свято міцного здоров'я, щоб ваш дім був повною чашею вдячності від ваших пацієнтів. Дякуємо також тим медикам, які зараз знаходяться не з нами, які зараз знаходяться на полі бою і рятують наших захисників та захисниць. Також щира вдяка і низький уклін тим, кого вже немає поруч з нами. Тож бажаю вам успіхів у вашій нелегкій, але такій важливій справі. Зі святом! За високий рівень надання медичної допомоги, сумлінне виконання професійних обов'язків та з нагоди Дня медичного працівника почесними грамотами міської ради нагороджується Алла Павлівна Турейська, лікар-стоматолог комунального некомерційного підприємства Конотопської міської ради Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Оксана Михайлівна Циба, сестра медична загальної практики сімейної медицини Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Алла Олександрівна Білопольська, сестра медична з масажу відділення реабілітаційної медицини та фізіотерапії Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Надія Юріївна Назаренко, лікар, невропатолог дорослої поліклініки комунального некомерційного підприємства Конотопської міської ради Конотопської міської лікарні. Оксана Вікторівна Гриценко, старша медична сестра дитячої поліклініки Конотопської міської лікарні. Євгеній Юрійович Кузьменко, фельдшер медицини невідкладних станів Конотопської станції комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Сержант Олена Миколаївна Гужва, санітарний інструктор медичного пункту колійного батальйону військової частини Т-03-30. Молодший сержант Інна Миколаївна Лапінська, медична сестра лікувального відділення медичної роти військової частини А-1376. Молодший сержант Юлія Віталіївна Яцун, медична сестра лікувального відділення медичної роти військової частини А-1376. За сумлінне виконання професійних обов'язків, впровадження сучасних педагогічних технологій в освітній процес та з нагоди Дня медичного працівника почесними грамотами міської ради нагороджується Вікторія Анатоліївна Рощик, магістр медсестринства, викладачка клінічних дисциплін, секретар приймальної комісії комунального закладу Сумської обласної ради Конотопського фахового медичного коледжу. За сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий особистий внесок у справу забезпечення санітарного і епідеміологічного благополуччя та з нагоди Дня медичного працівника почесними грамотами міської ради нагороджується Тетяна Миколаївна Савченко, фельдшер санітарний відділення епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Конотопського районного відділу державної установи Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Євген Миколаївич Богачов, головний спеціаліст відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Конотопського районного управління Головного управління Держпродспрофслужби в Сумській області. Грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Наталія Анатоліївна Фесенко, головна медсестра Конотопської міської лікарні. Грамотами управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Наталія Андріївна Фетченко, голова міської лікарської комісії, лікар-терапевт Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Грамотами Конотопської районної військової державної адміністрації нагороджується Віталій Федорович Шовтопляс, завідувач відділення і лікаря-хірурга загальнохірургічного відділення Конотопської міської лікарні. Ніна Володимирівна Вербицька, лікар медицини невідкладних станів Конотопської центральної районної
Харків імені академіка Михайла Давидова. Анжела В'ячеславівна Головань, сестра медична дитячого соматичного відділення Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. За високий рівень надання медичної допомоги, чуйність, милосердя, сумлінне виконання професійних обов'язків та з нагоди Дня медичного працівника подяка народного депутата України Олександра Качури оголошується Людмилі Володимирівні Крутих, асистенту ерготерапевта відділення реабілітаційної медицини та фізіотерапії Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Миколі Сергійовичу Романову, лікарю-рентгенерологу Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Я уповноважена особа від народного депутата Олександра Анатолійовича Качури. Хочу привітати вас зі святом. Хочу побажати вам від щирого серця здоров'я, наснаги. І дійсно, ваша справа, вона дуже нелегка. І іноді, дивлячись на моїй родині також є медичні працівники, хочу так зазначити на 5 хвилин. Дивлячись на вашу працю, мені дійсно хочеться сказати, наскільки ви щирі, наскільки від вашого життя залежить наше життя. Тому що коли ви приходите на роботу усміхнені, з гарним настроєм, дійсно, у нас також гарний настрій. Тому що це неоцінно. Я вам бажаю всього самого найкращого. Зі святом вас! Тож, за високий рівень надання медичної допомоги, чуйність, милосердя, сумлінне виконання професійних обов'язків та з нагоди Дня медичного працівника подяка народного депутата України Олександра Качури оголошується Людмилі Володимирівні Крутих, асистенту ерготерапевта відділення реабілітаційної медицини та фізіотерапії Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Миколі Сергійовичу Романову, лікарю-рентгенологу Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Ользі Олександрівні Водоп'янові, лікарю-акушеру-гінекологу Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова. Немає вищого і благороднішого покликання, аніж повертати людям здоров'я та життя. Приємно усвідомлювати, що медичні працівники нашої громади навіть в непростих умовах сьогодення працюють ефективно, не знижуючи обсягів і якості медичної допомоги. Медпрацівники б'ються за нас у тилу і на фронті. Пліч-опліч з військовими захищають батьківщину. Щиро дякуємо за нелегку, але таку потрібну роботу, яку ви виконуєте щодня. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність України. Поважайте свій народ і його мелодійну мову. Моя вшивана сорочка, не наче долі оберіг, молитві вишиці рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і буде мій святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття. У нім легенди мого роду, у нім традиції майбуття. Орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки. Узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка,
Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова у складі Оксани Кирій, медичної сестри стоматологічної поліклініки, та Наталії Півень, старшої медичної сестри відділення трансфузіології. Цього урочистого дня ми щиро дякуємо тим людям, які все своє свідоме життя присвятили обраній професії. Це ветерани медичної служби. За вашими плечима трудове життя з проблемами та болем, з радощами та великими справами, з безцінним досвідом та безліччю врятованих життів. Ви – наш гідний приклад для наслідування. Ми пишаємось вами. Низький вам уклін. Повертати життя – кров людська не вода. Пам'ятати завжди – серце серцем лікують. Медицина приходить туди, де біда. За любов милосердну в ній душу цінують. Подвиг цей без початку і кінця на землі. Ви в двобої зі смертю до щастя живого. Ви на варті здоров'я і життя, лікарі. Прометеї життя, Зевси тіла людського. Всього у світі можна досягти, усе придбати і добра нажити. Важливі.
перший приймає бій. Чуєш, воно горить, горить словами віддалі стін. Послухай, як сонце шепоче надію, як силою світла любить нас. Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі нестомний дух, ми волі безмежний рух. Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі нестомний дух, ми волі безмежний рух. Чуєш, живий світанок, такий яскравий, такий живий. Молодша медична сестра променевої діагностики, Оксана Кирій, медична сестра стоматологічної поліклініки, Юлія Назаренко, начальник відділу кадрів, та Наталія Півень, старша медична сестра відділення трансфузіології. А також соліст дитячої школи мистецтв Іван Кусенко, керівник Сергій Тимошенко. Шановні лікарі, медсестри, фельдшери, санітари та ветерани медичної служби, вітаємо вас з професійним святом та бажаємо міцного здоров'я, миру, творчих здобутків, невичерпної енергії. Нехай радість життя, яку ви даруєте людям, повертається родинним затишком, щастям та благополуччям до ваших домівок. Дякуємо вам, янголи-охоронці в білих халатах. Слава Україні!